Украина просит расширить санкционный список. В этот раз за так называемую национализацию государственных и частных предприятий на территории Донбасса, временно не подконтрольных украинским властям. С такой просьбой Петр Порошенко обратился к министрам иностранных дел Великобритании и Польши на встрече в столице. Незаконную конфискацию предприятий и компаний президент назвал еще одним доказательством оккупации части востока Украины России. Наряду с фактично введенням цих територій в рубльову зону, наряду з конфіскацією активів і передачі їх російським фізичним особам, наряду з постачанням туди газу і електроенергії з Російської Федерації, введенням бюджетних прямих трансфертів, це є абсолютно чітке підтвердження факту окупації цієї території російськими військами. У мене буде окреме прохання, щоб ті, хто сьогодні вступить в так звану власність конфіскованих активів, до них обов'язково ми спільно були застосовані санкції за порушення міжнародного і українського законодавства.